My name is Vova. And my name is Serge. Сережа. Сережа. Who is on duty today? I'm on duty today. Ну, на цьому словниковий запас середньостатистичного українця з іноземної мови закінчується. Але насправді ми запросили сьогодні справжніх музикальних репетиторів. В нашій програмі також дивіться сьогодні далі. 10 найгідніших автомобілів за версією Автоакадемії. Ну, якщо всі вже раді, тоді... Let's go! Let's go! When you walk in the street, on the city town. Привіт, хлопці! Привіт! Привіт! Вітаю! У нас сьогодні в гостях група, якою закінчиться будь-яка шкільна дискотека. Так, коли завочка включає світло. У нас сьогодні в гостях група Switch on the Light, що в перекладі на українську означає «вимикай світло». До речі, це улюблена група мого сусіда, дяді Васі Електріка. Ось він фанат. Понятно. Вас. Понятное дело. Женя, Валентин. От, Сергій і Володя. А, вау, забув як звати, да? Так, ми починаємо нашу програму традиційною рубрикою, яка називається «Автозагадка». Перед вами автомобіль, закамуфльований. Бронєвик. Бронєвик. Зараз Сергій розкаже нам легенду цього автомобіля. Насправді ця машина навіть стоїть на озброєнні однієї країни. Не знаю, скільки штук. Одна, дві, три, може, п'ять, може, скільки може більше. Да, скільки взяли. Бо це справжній рамний позашляховик, як також. Дволітровий дизельний двигун, 140 кінських сил, механічна коробка передач. Да, це звуку. Он, земля трошки дрижить навіть. І фактично. Це все, що стосується техніки, бо все інше залежить перед вас. Чи відгадаєте ви, чи не відгадаєте, що ж це за танк перед вами. Справа в тому, що в нашій автозагадці відбулися певні зміни. Якщо ви відгадуєте, що це автомобіль, тоді ви забираємо. Вигадуєте завдання для ведучих. Якщо ви не відгадуєте автомобіль, тоді ведучі вигадують завдання для вас. Нещодавно ми дізналися, що група Switch on the Light ось має свій сайт. Так. Ось, ви маєте дуже багато хітів, дуже багато фанів, фанаток. Дуже багато облич на сайті. Так, навіть попів облич на попів, сайті. Попів, так. Ні, це вже реклама. Інформація прозвучала на правах реклами. Так от, ми зібрали деякі чутки про групу Switch on the Light. І ви повинні сказати, чи відповідається чутка дійсності, чи це абсолютна брехня. Зрозуміло? Зрозуміло. Отже, перша чутка. Чутка дійсності. Палець вгору, палець вгору, палець вниз. Правда, неправда, так. Да. Отже, перша чутка. Кажуть, що група Switch on the Light веде усі концерти до Дня Електрика. Ну, веде кооперативи чи ні? Неправда. Неправда. Друга. Кажуть, що на ваших перших сценічних костюмах було написано «Київобленерго». Правда. Розверніться спини, станьте, покажіть. Немає там. Що написано? Нема. «Київобленерго», так. «Київгаз», мабуть. І так, третя чутка. Кажуть, що ви з'являєтесь кожного разу, коли відкриваєш холодильник. Це моє улюблене питання. Це правда? Ну, Switch on the Light. Я правда. Switch on the Light. Switch on the Light. Правильно? Так, а дискотека? Правильно. Тиць. До речі, про текст ваших пісень. Група Switch on the Light усі пісні виконує англійською мовою. Ну, це ми дізнаємось трошки пізніше, але чутка така. Кажуть, що тексти ваших пісень з'являються, якщо перекласти хіти Поплавського у Google перекладачі. Я думаю, правда чи ні? Поплавський би собі мозок свіхнув, якщо він так написав. Ну, да, з його цими хітами про кропиву. Я думаю, що так воно є. Кропиво? Так, кажу. Кропиво. Каже, що після концертів ви вчите з фанатками Present Perfect Continuous. А якщо пощастить, то дуже Continuous. Ні, це ми до концерту. А, до концерту. Вже на концертах був повний драйв. І так, шоста чутка. Кажуть, що поки ви знімаєтесь в Автоакадемії, ваші конкуренти, група «Туши світ» бомбить по мікрорайонах Шепетівки і Ганяча. «Туши світ» катається. Це неправда. Ми не знаємо. Добре. Кажуть, що навіть в день ви їздите з увімкненими парами. Правда, конечно, правда, це буде правда. Ми швидко їздимо, поэтому. Ага, тоді звінкнено. Добре. Кажуть, що одну з своїх пісень «The Code» ви написали у 20-градусний мороз перед кодовим замком в під'їзд. Не могли зайти. Правда, що варіант. Повторюється постійно, не дивлячим голосом. Я не знав. Не знав. А, не пам'ятаєте? Ні. Може бути і так, даже. До речі, я на одному сайті прочитав, що ви стали лауреатами дитячого Євробачення 86 та перемогли на фестивалі «Лися масло 89». Це правда. Старички вже. Це єдине правда. Все, палець вгору, молодці. Да. Ну ось такі чутки в наших хлопців. Значить, можна троє чи четверо. Можна порвати, да? Да. Вважати, що в принципі правда. Ось зараз що ми пропонуємо? Пропонуємо проїхатись на цьому автомобілі. Чисто за кермо? Да, відчути, який він із себе. Тебе є зараз свій автомобіль? Так. На чому їздиш? Лансер. Міцубісі Лансер. Дев'ятий, десятий? Дев'ятий. Дев'ятий? Не Евік? Ні, на Еві не хватило.
Так, ну як машинка? Ну так, ух, на Бобик похоже чем-то, по ощущениям, на УАЗ. Як ти думаєш, який тут об'єм? Ну, два з чим-то точно є, я думаю. Ну, насправді тут 2 літри, але це турбодизель. Турбодизель, 141 конячка. Скільки у вас в групі учасників? 4. 4? Значить, стандартний рок-н-рольний квартет. Ти хочеш сказати, що ви сучасні Beatles? Ні, ми не Beatles, но трагічно схожі. Ні, то Beatles, у них же такі горшки були у нас більше, мабуть, 70-ті. Є Валентин, це соліст групи. Є Євген. На чому він грає? Клавіші. На клавішах? Значить, у вас є ще 2 учасники. Чим вони займаються? Басіст у нас і барабанщик. Басіст у нас художник. Художник? Да, художник. А... Це він пензлями б'є? І пензлями, і чим завгодно. А звідки назва пішла така? Switch on the light? Ми дивилися хотели... на вимикач? Ні. Наоборот, це з цим не зв'язано. Ніякої зв'язки з електрикою нет. Ми хотіли підчеркнути зв'язь нашу з чим-то світлим і добрим. Тому ми подумали, що зажги світ, це буде на такий призив людей задуматися о будущем, задуматися о своїй душі, зажечь світ внутрі. Давно ви вже існуєте, група Switch on the Light? Ну, года 2, наверное, существуем. Дело в том, что мы очень давно играли вместе с Жекой, с клавишником нашим. И играли в разных группах. А потом мы решили, что хватит нам уже пробовать разные стили, щупать эту музыку. В общем-то, решили собраться и делать то, что мы можем делать, то, что мы любим, без всяких компромиссов. Вне шоу-бізнесу, поэтому ми інді-група. Інді-група? Да, у нас нет продюсера. Так, поясни инди, для, инди, перс, для автомобілістів. Інді – это обозначает independent, то есть независимое. То есть мы сами себе продюсеры. То есть вы играете тільки на День Незалежності? І традиційно розпочинаємо тоді з наших головних питань, які ж розкривають в тобі автомобіліста. Ямка. Так. Почнемо з самого початку, да? Не з того, коли ти вперше побачив кермо, на якій картинці, в якому журналі, бо це буде вже реклама, вважатися за рекламу. А ми запитаємо, коли ж ти почав їздити? Да, от вперше, коли сів за кермо, може. Ну, папіна машина, папіна ласточка. Батькове авто. А яка ластівочка? Mitsubishi Galant. 88-го года. Который... Я чув ластівочку копійка, чув ГАЗ-21, чув ГАЗ-24 потім була, потім була ГАЗ-3110, тепер ластівочка Mitsubishi Galant. Потім гольф був свій, GTI 2. О, людина розуміє. Одразу після Galant гольф GTI. Так. Отличная машина. Гарне авто. Да. Ну, а потім вже вот этот вот Outlander. Ну, в принципі, так, да, якась прослідковується еволюція, певно, тому що після Volkswagen Golf GTI, майже Evolution, принаймні машина з двигуном від Mitsubishi Lancer Evolution, Outlander 2.0 Turbo, так? Да? Так. Да.
що я про цю машину тобі ще не сказав. Ти вже бачив, що в неї є блокування між вісьове, вмикається кнопочка. Ти вже бачив, що в машині є система HDC, це Hill Descent Control, те, що тобі дозволяє з'їжджати з гірки і легко проїжджати ями. Це зараз у нас буде перевірка глибини броду. Я не знаю, чи можна зараз сюди їхати, але ми перевіримо. Є тільки один спосіб перевірити, яка тут глибина. 3 метри, 2 чи 4. Проїхав. Далі більш-менш рівно. Нічого складного. Підйом у 45 градусів. Оце цікаво. Це моя улюблена частина. Я міцно тримаю камеру, тому що не поспішай, не поспішай. Тут яма така. Оп. Дай Боже. Оп. От зараз буде рекордна яма, яма-рекордсмен. Поїхали. Приїхали. Це ще одна така сама яма. І перевага цієї машини в тому, що вона дійсно не боїться бездоріжжя. Бачиш? Клас. О! Головна фраза усієї передачі. Нравиться. Хлопці, дивлюся, вирішили замінити завдання роздягання на розкопування, тому що ми тепер маємо дуже пікантну ситуацію. До того ж, вони хочуть завдання не прочитати, а вже одразу виконати. Так? Будемо тоді? Може, одразу перейдемо до відгадування, щоб зрозуміти, хто що робить? Давайте так. Країна-виробник. Давайте з цього почнемо. Корея. Корея. Північна. Кім Чен Ир. Привіт. Кім Чен Ир. Виробник позашаховиків. Сан-Йонг. Сан-Йонг. Правильно. Як перекладається на українську? Сан-Йонг. Так і перекладається. Сан-Йонг перекладається як два дракони. Добре. Ну і тепер модель. Яка це модель? Кайрон. Ви виграли. Так, ви виграли, тепер відкривайте завдання, яке мають виконати ведучі. Тому що це насправді Сан-Йонг Кайрон чи Кайрон. Ось це Південна Корея. І що вам потрібно сьогодні зробити, тобто нам? Приготувати собаку. Собаку. Тим паче вже обідня перерва. Штовхати автомобіль. Всі разом, так. Тому що ви посадили, ми штовхаємо. Так, ну що, будемо роздягати його? Так, да, давайте. Автомобільчик, так? Так, ну це Сан-Йонг. Як ви казали, два дракони. Ось вони, два крила. Ну що, хлопці? Тепер залишається тільки витрусити руки, потиснути один одному витрушені чисті руки. Витрушені руки. Все, супер. Так, дякуємо вам. З завданням ви справились на 100%. Так, і мийка там за 100 метрів, ви знаєте. Не забувайте про завдання – помити автомобіль. Все. Все. Па-па. Традиційно для автоакадемії ми, на щастя, сьогодні не розбили жодного авто, не спалили жодного ресторану, не пограбували жодного банкомату, хоча все це знайшли за допомогою навігаційної системи. А тепер традиційно наостанок літня парада. А, шановні, якщо ви так само стоїте під палаючим сонцем, як ми сьогодні, Сереж, мабуть, 35, не менше, або у вас вдома немає кондиціонера, просто відкрийте холодильник, поставте туди вентилятор і включіть його. Або, як кажуть англійці, switch on the light. Дякуємо, хай щастить. До наступного тижня. До побачення.